з'явилася якась таємниця, чи для прикладу з'явилися грубі гроші, і зразу пускають у хід усі свої виверти, які не піддаються логіці, щоб витягнути з нього одне або друге. Дорогою розмова не клеїлася, Малюта на силу перемелював почуте, мовчки довіз подругу до під'їзду і, похапки попрощавшись, поїхав додому. Йому вкрай потрібна була звична обстановка, в котру можна було б улізти, наче в старий запраний светр, відкинувши остогідлі умовності. Лише в цій дзвінкій тиші можна було розкласти все по поличках, розібрати на складові частини і спробувати припустити, яких форм це все набере завтра. Але невдоволені одна одною, людські істоти сиділи, загорнувшись у ковдри, на розтерженому хіттю ліжку і мовчали. Пляшка віскі, широкі гранчасті склянки хитливо перехнябилися на складках зібганого простирадла. Розмовляти не хотілося, в голові роїлися думки, і вони заважали міркувати. Малюта злився на себе, замість тремтливої млости, що розливалася по тілу, солодкого поту, що швидко висихає на розпашилій шкірі, його захльостували хвилі дратівливості. В роті плавав мерзотний алюмінієвий присмак. Він ненавидів цей стан, схожий на фініш безглуздого курсантського кросу, коли ти прибіг першим, а результат твій нікому не цікавий. Чому було не послухати дружини і не займатися цим сьогодні? Ні, скоряючись прадавньому покликові голодного дикуна, наполіг на своєму, вважаючи, що лише близькість із жінкою дає чоловікові можливість здобути внутрішній спокій і ухвалити правильне рішення. Катерина старанно постогнувала, він механічно рухався, намагаючись прогнати думки, що роздирали черепну коробку, і провалитися в оксамитову безодню. Однак умовити себе набагато легше, ніж обдурити. Прошльопавши своїми гарними ластами по паркету, Катя зникла у ванні, потім пройшла на кухню і за хвилину повернулася з випивкою і пачкою бісквітів. Він мовчки налив у склянки, і вони випили. Кожен думав про своє. Малюті раптом спало на думку, що, може, варто одягнутися і піти, але йти не було куди. Не до Інги ж цієї насправді нести новини, що звалилися на нього. Кому вони потрібні, його самокопання, прагнення якоїсь найвищої істини, пошуки неіснуючої правди? Скоро ж з-під лоба зиркнув на дружину, і вона, мов би, вмить відчувши його стан, стрепенулася, потягнувшись до нього очима. Малюта завмер. Підбадьорлива усмішка, що випромінювала ніжність, спалахнула на її обличчі, губи злегка врухнулись, видаючи чи то подих, чи то якийсь закличний звук. Усе справжнє починається з очей. Він завжди знав це і зараз раптом зрозумів, як же йому цього бракувало. Адже таке бувало в нього лише з Катею. Ковдри скинули майже одночасно. Виринувши з провалля і віддихавшись, вони, мов молодята, застигли непорушно, боячися сполохати те, що з ними тільки не сталося. Поступово світ набув своїх звичних образів. До далекого, невидимого вночі сонця, полетіло виважене ними тепло, стіни кімнати увібрали в себе їхні стогони, шепіт, хлипи. Остуда реальності пробігла по їхніх оголених тілах і, щільніше притиснувшись один до одного, натягнувши на себе ковдру,
вони спокійно заснули. Якби цієї миті людство загинуло, ці двоє залишилися б навічно найщасливішими з людей. Поспати їм не дали. Майже водночас задзвонили всі, що були телефони. Поки дружина неслухняним язиком говорила по квартирному, Малюта, намацавши мобільний і прокашлявши захрипле від сну горло, відповів: «Слухаю. Це добре, що ти ще спроможний чути. Сподіваюся, в тебе дома є телевізор?» Глумливо прозвучав холодний голос Інги. «Мабуть, є. А що, війна почалась?» «Мені здається, гірше». І мобільник паскудненько запищав сигналами відбою. Узявши пульт, Катя натиснула на кнопку. На екрані скаженів міністр внутрішніх справ. Таким чином, Білий Легіон задумувався як інструмент досягнення особистої влади, і я не виключаю можливості державного перевороту. Взагалі ж останнім часом Плавський відійшов від принципу колегіальності у прийнятті ключових рішень, проте їх, відомо, диктат ні до чого доброго не приводить. Народ і країна в минулому має такий сумний досвід. Однак з повною впевненістю можу заявити, що у президента є надійні здорові сили, які спроможні протистояти будь-яким спробам повернути нас до тоталітаризму. «Послухай, що за дурницю він верзе?» Накинувши на них обох ковдру, запитала дружина. «Які легіони? Ви що, справді готували державний переворот?» «Ну, слава Богу, знайшлися в країні справді мужики», і обійнявши Малюту, вона зашепотіла йому на вухо: «Не бійся, навіть якщо тебе зашлють до Сибіру, я поїду з тобою». «Оближ, блазнювати, який ще Сибір? Але ж вони, ось як вони загнули». А я, недоумок, сприйняв усе за старечий маразм обезглузділого чекіста. «Викликай таксі, я їду на Стару площу». Розумні жінки тому й розумні, що точно знають, коли не треба суперечити чоловікам. Покірно засопівши і неохоче накинувши на себе халатик, дружина попленталась до телефону. Над Москвою плавав майже кришталевий не соромлячись нужденної країни, виставляла на показ свою розпускну розкіш. Малюта не знав, як поводитися, кому і куди телефонувати, як знайти і попередити Плавського. Він, як солдат, скоряючись роками виробленій звиці, в разі тривоги спішив у свою частину. Там, за зеленою огорожею, все ставало на свої місця. Кожен знав, куди бігти, кому підкорятися, ким командувати. Але Рада національної стабільності не була військовою частиною. Там не було командирів і бійців. Там сиділи звиклі до інтриг вовки, ладні пошматувати кожного, щоб звільнити для себе шлях нагору. Невиразне, ниюче відчуття тривоги смоктало під грудьми. Скураж, перш ніж піднятися до свого кабінету, зазирнув у приймальню Плавського. А всі в кабінеті Петра Харлампевича, відриваючись від телевізора, бадьорим голосом повідомив черговий відставник: «Івана Павловича ще немає, він на зустрічі з президентом Білорусі». Євлампова, Скураж у глибині душі побоювався і без особливої потреби в його кабінет не заглядав. Після будь-якої розмови з бойовим заступником Плавського завжди залишалося побоювання, що слова та й сама тема розмови будуть витлумачені ним хибно і звернені не на твою користь. Але сьогодні, особливо не роздумуючи, він увійшов у нелюбий кабінет.
За столом, окрім Петра Харлампровича, сиділи Обрушко, Бахманінов і помічник секретаря Ілля Могуст. Високий молодий чоловік з невразним обличчям опера. «Ну ти глянь, в наших лавах прибуло», – сплеснув руками господар кабінету. «І не побоявся, прийшов молодець. Сідайте, разом метикувати будемо». «А я вам що казав?» Простягаючи Скурешеві руку, мовив Лаврентій Михайлович. «Нормальний наш хлопець». «І що нормальний хлопець про все це думає?» «Думаю, що ця маячня кимось халтурно зрежисована і буде мати для нас не краще продовження». «Це ваші здогади? Чи вам щось відомо?» Насупився розвідник, що звик про всі новини дізнаватися першим. «Відомо мені не більше вашого». Скураш підійшов білої пластикової дошки, що стояла перед столом для нарад, і покладеним тут же спеціальним фломастером швидко почав писати. «Підписаний указ про відсторонення Івана Павловича від усіх посад. Можливий арешт. Завтра чи найближчими днями новину озвучить цар». Переконавшись, що всі зуміли розібрати його закарлючки, Малюта, з осторогою скосивши очі на зашторене вікно, квапливо витер губкою танцюючі рядки. В кабінеті повисла хистка тиша, від якої починають огидно нити зуби, а до горла підкочується зрадницький клубок. Саме цей стан ненавидять сильні і рішучі чоловіки, ладні провалитися крізь землю, піти на вірну загибель, тільки б не сидіти в калюжі, що смердить зрадою. Телефонний дзвінок трохнув раптовою чергою, виводячи всіх з оціпаніння, воскресаючи надію, повертаючи до правічного російського авось. Євлампов схопив трубку, як тонучи рятівну вірьовку, і, стараючись погамувати хвилювання, прохрипів. «Слухаю вас». І, затиснувши долонею мікрофон, радісно повідомив: «Шеф, увімкни гучний зв'язок», – перебив його Обрушко, «і скажи йому, що ми тут». «Іване Павловичу, я не сам, у мене в кабінеті зібралися всі наші. Дозвольте перевести телефон в режим конференції». У кімнату вірвався розлогий бас Плавського. «Що засмутилися лебедики?» І з обличчями, задумливими, як двопудові гирі, безрадісно зітхаєте над об'єктивною несправедливістю, що панує в любій серці вітчизні. Заспокойтесь, це ще не кінець. Це лише початок. Усім по домівках, нічого соплі на кулак намотувати. Завтра о 7:30 всі у мене, все, жодних заперечень. І телефон пискливо, мовчання, задзвякав короткими гудками. А й справді, чого ми киснемо? Прорізався прес-секретар, що досі мовчав. Ми всі, включаючи шефа, знали, що це повинно статися. Місяцем раніше, місяцем пізніше. Яке це має значення? Та й бісі бери цю стару площу, що ж ми ще цілком справні хлопці? Не знайдемо собі молодиці? Петре Харламовичу, закуска є. Я зараз по горілочку збігаю. У мене вже тиждень холодильнику настоюється. Сашку, є й горілка, і ковбаска, перебив його хазяїн. Не треба нікуди бігти. Зараз все тут спорядимо, а то Малюта Максимич нагнав на нас суму. Випивали й закусували квапливо, старалися жартувати. Проте весело не було, і не досягши чарівної межі, за якою починається загальна єдність і згода, роз'їхалися по домівках. «Не треба, шановні, молоти дурниць. Краще дивіться, щоб він чогось на останку не утнув». Прем'єр ходив з кутка в куток по невеликій кімнаті для нарад, а в котрій зібралося близьке йому коло людей. «Не наша собача справа обговорити волю президента. Наше діло маленьке. Буде підписаний указ,
ми повинні забезпечити його виконання. Він на мить завмер, немов дослухаючись до чогось, і раптом силою ляснув по полірованій поверхні столу. І забезпечимо. На те ми сюди й посаджені. Як прийшла ніч, він обернувся до міністра внутрішніх справ. Плавський нікому не телефонував, та я гадаю, він поки що нічого не знає. А ось йому телефонували. Всі контакти зафіксовані. Плівки зараз у роздруку. Заслуговують на увагу три дзвінка. Два від командувача військовими округами, а один із Чечні від Масхадова. Що, і кажете, нічого цікавого? Із яких округів дзвонили? Сибірського і Московського. Що? Московського? Та ти не міністр, ти не довгомок. Чи з цим горлохватом заодно? Мені доповідали, що це твоя ідея стосовно Білого легіону. Ну дивись, якщо столичний округ стане на бік Плавського, це все. Чому мені відразу не доповів? Товаришу прем'єр-міністре, прошу вас, не треба так хвилюватися. Розмови були порожні, ні про що. Та ви гляньте на нього. Порожня в тебе макітра, якщо вони зразу після твоєї телевізійної хероти кучкуватись почали. Видно, попередня домовленість була. Терміново плівки до мене. А що це у нас КДБ мовчить? Ні, мужики, якщо ви мені в кишеню насерете, я в боргу не залишуся. Вже чого-чого? А дур у мене на всіх вистачить. То що у вас? Вважаю, що особливо непокоїтись нема чого, хоча обстановка досить складна. Тут я з вами, Остапе Степановичу, цілком згоден. Наше відомство до цієї операції було підключене лише нинішнім ранком. Я про все довідався з телевізора. До мене були дзвінки, звичайно, але всі вони мали характер питань. Народ цікавився, що відбувається, і питався, як себе поводити. В ранкових зведеннях мені повідомили про інтенсивний радіообмін деяких посольств і дзвінки заступника Плавського Євлампова, десяткові колишніх своїх товаришів по службі, котрі нині обіймають командні посади різного рівня. «Усе? Ви мене угробите!» Прем'єр зі стогоном повалився у м'яке обертове крісло. «Ну невже не можна по-людському пояснити, що ви там у Барвисі надумали?» Питання адресувалося керівникові кремлівської адміністрації, що скромно сидів і щось занотовував. Від Плавського він одержав лучне назвисько «Ржавий голик». «Голе Владленовичу, я до вас звертаюся. Що ви там усе пишете? Не псуйте папір. Вам касету нашої розмови ФСВшники пізніше передадуть». Остапе Степановичу, обводячи всіх відверто нахабним поглядом, немов знехотя, відгукнувся чиновник. «Я ж такий самий виконавець, як і ви. І знаю, повірте, не більше вашого. Указ поки ще не готовий, та й невідомо, чи буде він взагалі». Німа сцена вийшла не гіршою, ніж у Гоголя. Перед кожним із сановників, наділених майже необмеженою владою, що дозволяла їм за лічені хвилини сколихнути величезну, як і досі, країну, як німе нагадування про їхню справжню ціну і повну нікчемність, світилися злорадством очі кремлівського управителя. Першим вийшов з оціпаніння головний міліціонер. «Голе Владленовичу, що ви коїте? По-вашому, виходить, що це мені самому прийшла в голову думка попертись на телебачення, звинуватити секретаря національної стабільності у підготовці воєнного перевороту і поставити, як зараз виявляється, країну перед загрозою громадянської війни? Ні, ми так не домовлялися. Я зараз їду до себе,
Збираю журналі. Припиніть істерику, генерале. Повільно підводячись, жорстко промовив ржавий голик. У кожної історії є один початок, але кінці можуть бути цілком різні. Не будемо панікувати, панове. Президент ухвалить наймудріше і єдине правильне рішення. Безумовно, наш прем'єр правий. Ми зобов'язані це рішення виконати. Учора ввечері ви все говорили правильно, Євгене Захаровичу, тож давайте не будемо панікувати. Установіть за Плавським найпильніше стеження, аналізуйте всі його телефонні розмови, проведіть профілактичну роботу з найбільш вірогідними прихильниками. Головне, не допустіть контактів з колишнім охоронцем. На мить він завмер, ніби злякавшись останніх слів. Це, мабуть, найголовніше. І викиньте з голови цю маячню щодо громадянської війни. Приглушено заторохтів телефон. Остап Степанович поспішно схопив трубку в надії, що нагальні державні справи покличуть його куди-небудь якнайдалі від цих небезпечних і невдячних ігор. Що? Коли? Він сам? Та ви всі звихнулися сьогодні. Кинувши зі злістю трубку, прем'єр розгублено розвів руками. Плавський піднімається до нас, з ним озброєні охоронці. Зараз візьме нас усіх і заарештує, як змовників, спокійно промовив директор ФСБ Кузнечков. Язик у вас без кісток, перебив його головний адміністратор. Остапе Степановичу, як нам з Болотовим звідси вийти, щоб не зустрітися з Іваном Павловичем? Ви заварили, і вам вийти? Молодці, нічого сказати. Он у ті двері драпайте. Ігнате, прем'єр звернувся до захеканого чоловіка, що тільки не вбіг в кімнату і намагався щось доповісти. Та знаємо, ми знаємо, проведи он краще гостей до службового ліфта. Ще не встигли за тими, що поспішно ретирувалися, зачинитися двері, як хазяїн кабінету заходився інструктувати решту. Ми ніхріна не знаємо. Самі лише сьогодні почули. Я взагалі ввечері телевізор не дивився. Коротше, ми ні при чому. Це стара площа все затіяла. Хай туди і їде розбиратися. Це політика. А ми уряд. Наше діло – господарство. Великі двічасті двері боляче стукнулися стулками об прикріплені до підлоги фіксатори. Похмуро позираючи з-під насуплених брів, Плавський твердим кроком увійшов до кабінету. «Ну що, поховалися, мов таргани? Іване Павловичу, що за тон?» Рикнув для перестраху прем'єр. «Ви не забувайтеся!» У вашому курнику забудеся, як же. Ледь прокукурікав, ураз обісрали до Маківки. І не рикайте, Остапе Степановичу, мене голосом Бог теж не скривдив. Де цей недоносок болотний? Я йому зараз в одне місце засуну папку з його пропозиціями щодо цього довбаного легіону. Ну, негідник, де він? Хто? Підкреслено спокійно промовив Чистолицев, простягаючи для вітання руку. Я вас не розумію. Поясніть, що сталося. І, повернувшись до присутніх, звично кивнув. На сьогодні все, всі вільні. Остапе Степановичу, я попрошу вас залишити Кузнечикова. Гаразд, Іване Павловичу. Володимире Миколайовичу, затримайтесь, будь ласка. Я прошу вас, як прем'єр-міністра, пояснити мені. Що означає вчорашній виступ міністра внутрішніх справ по телевізору? І зразу хочу попередити, просто так мене сколупнути не вдасться. За мною стоять люди. Іване Павловичу, я вас дуже добре розумію. І тому давайте заспокоїмося. Ми тушливо за Куткудака в Чистолицев.
«Сідайте, будь ласка, ви що будете, чай, каву?» «Каву», – буркнув Плавський. «Я сам учора телевізор не дивився. Вранці провів маленьку нараду. Болотов теж був, але перед вами пішов разом з Чайбисом. Стисло мені, звичайно, приказали вчорашнє. Ви тільки правильно мене зрозумієте, я вимушений буду провести розгляд з міліцейським начальником. Я йому прямо так і сказав, щоб надав у моє розпорядження всю доказову базу і не пізніше нинішнього обіду. А то, бач, забагато собі дозволяють. А взагалі вам краще б зателефонувати президентові. Ви його кадр?» «Телефонував. Прикріплений вже третю годину, торочуть одне й те ж. За найближчої нагоди з'єднаю». «Куди там з'єднають? Може, він уже дуба дав. От приберуть мене і оголосять народу». «Та Бог з вами, Іване Павловичу», – ревно захрестився прем'єр. Плавський, опікаючись, пив каву, неуважливо слухав недорікувату мову начальника уряду. І до нього поступово починав доходити сенс того, що відбувається. Його Івана Павловича Плавського, бойового генерала, банально кинули, розвели як хлопчика, використали і виконали як непідхожого. Звуки, що наповнювали кімнату, кудись зникли. Беззвучною рибою врушив губами, блискаючи металокерамікою, кумедний, заплилий жиром чоловік, що номінально числився на високому посту другої особи держави, який досконало осягнув складну науку імітатора бурхливої державної діяльності. В голові генерала, чіпляючись одна за одну, як самописи, скакали думки. До того, а головне, для чого він прийшов сюди? Що хотів почути? Ці порожні брехливі слова? Побачити опущені погляди з іскорками злорадства? Всередині кипіла злість. Йому раптом усе остогідло. Під три чорти всіх. Може, мали рацію соратники, коли сьогодні вночі переконували його нікому не вірити, а звернутися до народу, підняти вірні війська і закінчити весь цей бардак за лічені дні. Але це війна. Війну Плавський знав і не любив, тим паче війну в Росії. Тут споконвіку на одного винного припадало по десятку невинно занапащених. Захотілося кинути все це, послати всіх якнайдалі, взяти вудочки і поїхати на болото в Коломну ловити карасів. Плавський мовчки встав і, не прощаючись, вийшов. В Раді національної стабільності панувало історичне пожвавлення. Старожили, що пережили вже не одну реорганізацію, втупившись в рятівні папери, робили вигляд, що нічого не помічають, і що все, що тут відбувається, їх не стосується. На їхніх байдужих обличчях чітко читалося: «Я всього лише придаток мого столу, і все, що виходить за його межі, не має для мене жодного значення». Працівники, що прийшли з Плавським у шостий під'їзд, і вже звикли до чавунних воріт на Іллінці, збивалися у постійно змінювані групки, про щось перешіптувались, озираючись на всібіч. Малюта вже о пів на сьому був у приймальні начальника з готовим оглядом газет. Цей огляд відрізнявся від офіційного, котрий розносили по кабінетах ближче до полудня. Він готував сам і кількома фразами формулював сенс основних знакових матеріалів. Сьогодні газети були порожніми. Лише у двох з позначкою «терміново» були надруковані крихітні інформаційки про вчорашнє одкровення Болотова. Плавський з'явився несподівано із загального коридора.
протягнув Скоришеві руку і жестом запросив до кабінету. Обличчя Івана Павловича було напружене, рябі одоспанок, вилиці ходили ходуном, рухи здавалися різкими, в голосі перекочувалися металічні колі. «Ну що у вас, Малюто Максимовичу?» Огляд преси головним чином. Він поклав перед шефом папірці. На першому великим шрифтом було набрано: «Можливо, сьогодні вас усунуть з усіх посад, які ви обіймаєте. Указ уже підписаний. Чекають, коли цар зможе його оголосити. Треба щось робити». «Звичайно, треба. Але хто знає, що? Ви поки що вільні, за огляд дякую. Я, правда, вже прочитав окремі газети, тож у курсі основних подій». Пізніше Обрушко розповів Скорошеві, що вночі їх скликав Плавський, і вони майже до ранку обмірковували ситуацію. Піднімати війська, на чому наполягав Євлампов, генерал рішуче відмовився. «Я ніколи не дозволю, щоб з моєї вини хтось розв'язав нову громадянську війну. Досить навоювались». Гумово тягнувся час. Усі зібралися в кабінеті Лаврентія Михайловича і, притлумлюючи хвилювання анекдотами, чекали повернення начальника з Білого будинку. Секретар повернувся зовні спокійний, тільки жовна, що ходили на вилицях, опали, а темні громовиці, що і замкнувся в кабінеті. Усюди сущий Сашко Радянський Союз дорогою з будинку уряду засік хвіст, провів шефа і затримав машину, з якої витягнув незугарного чоловічка і таку ж безбарвну жінку. Ті швидко скумекали, що вляпались у погану історію, і особливо, не сперечаючись, зізналися у своїй належності до головного штабу МВС і в тому, що вже тиждень водять машину секретаря. Записавши їхні свідчення на відеоплівку, затриманих передали прибулим із Житньої полковникам. Стараннями Брахманінова ці кадри попали в CNN і розійшлися по світових агентствах. Услід за начальником у своїх кабінетах зачинилися найближчі прихильники Плавського і на повну потужність запустили паперо-подрібнювальні машини. Не відставав від товаришів по службі і Скураж. Якийсь внутрішній дискомфорт примушував розум працювати лише в одному напрямі. У шухлядках стола не повинно залишитися жодного клаптика паперу. Хто знає, як вони завтра будуть прочитані чужими людьми. За останні роки двічі доводилося Малюті на своїй шкурі зазнавати мерзоту, недовіри і бездушності державної машини, що намагалася стерти його на порох за сумлінне виконання свого громадського обов'язку. Скінчивши морочитися з паперами, Малюта вирішив усе ж зазирнути до Інги. Мрось сиділа на своєму робочому місці і зосереджено читала грубий журнал. «А, це ти? Привіт. Говори швидше, що треба, а то зараз дівчата повернуться». «Привіт. Та нічого мені, власне, не потрібно, просто навідати заглянув. Збираюся пообідати. Якщо бажаєш, можна сходити в наш ресторанчик. Чую я одне моє місце, що скоро гаплик в нашій конторі. Гадаю, що контора якраз уціліє, але багатьох звідси попросять». Інга на мить замовкла, сумніваючись, чи варто продовжувати почату фразу, та після деяких вагань випалила: «І тебе, судячи з усього, теж». «Не зрозумів». «Чого ти не зрозумів?»
тебе ж російською мовою попросили не встрявати куди не слід. А ти що зробив? Зірвався і побіг телефонувати. Ну і кому ти допоміг? Слабаком виявився твій Плавський. Злякався. Бачиш, руки забруднити і підняти те, що йому належить по праву. Такого тут не дарують. Давай біжи і далі його рятуй. Хотіла б я подивитися, як він тобі коли-небудь поможе. Все, дорогий, твоїй кар'єрі кінець. Тому, знаєш, я тебе дуже прошу, не чіпляйся більше до мене з безглуздими пропозиціями і загалом давай, що ми не знайомі. Ви що, насправді всі без клепки в голові і прийшли сюди рятувати вітчизну? Та кому ви потрібні? Малюта повільно закипав. Мабуть, уперше в житті йому захотілося вдарити жінку. Інга, певно, це відчула і якось швидко змінила інтонацію. Гаразд, не дурі тільки. У нас з тобою спочатку все так гарно виходило. А тепер ми якийсь час не зможемо зустрічатися. Не зводячи з недавнього коханця очей, вона зробила вигляд, що готова пустити в хід найбезвідмовнішу жіночу зброю – сльози. Я прошу тебе, не треба дурниць. Все минеться. Адже тобі все одно втрачати нічого. А я що буду робити без цієї посади? Ти сам винний у всьому. Адже все так гарно починалося. Ти навіть не уявляєш, куди, на які висоти закрив собі дорогу. І мені теж. Губи Скуриша скривилися в презирливій посмішці. Крутонувшись на закаблуках, він мовчки вийшов геть. Та хрін з нею, з цією стервою. Сука вона і в Африці, сука. Все на краще. Справді, міркував він дорогою віданню. Хоча до чого тут ця дурепа? Скільки років минуло, а дух Берії і Троцького, може когось із жахливішого, все ще витає в цих коридорах, калічачи, заражаючи своїми страшними бацилами працюючих тут людей. Скільки не перефарбовуй стіни, скільки їх не пакуй у дорогі дерев'яні панелі, вони, як і раніше, виділяють страх і підлість, що в'їлися в них. Ці кабінети і не таких ламали, не те, що гарненьку дівчину, що перед ком турує собі шлях нагору. Згубне місце. Він спіймав себе на думці, що останнім часом його оточувало якесь суцільне божевілля. Щораз слабші на голову старигани з їхніми містичними пошуками відповідних людей для передачі якихось таємничих знань. Дзвінке, нібито ладне, ледне перевернути світ кохання облудної жінки, що виявилося лише продуманим кроком до чергової сходинки службової драбини. Державна машина, що летить невідомо куди і невідомо ким керована. Долі, розтоптані чиїсь примхою, сотні понівечених людських життів. Все це переплелося в якийсь липкий згусток. Відгородилося від світу високою, просяклою, бурою кров'ю, стіною, існувало неначе само по собі. Малюто Максимовичу, перервав його похмурі думки помічник секретаря Могуст. Шеф просив усе підчистити. Уже. Ви в курсі, що роззброїли особисту охорону Павловича і відключили телефони урядового зв'язку? Ну ось і погнала курва в жито. Зараз підгонять п'ятірку воронків і в бутирку. Та годі вам, Малюто Максимовичу. Вмійте, одначе, побажати молодому поколінню смачного. Малюто, наздогнав їх засапаний Віктор Казан, давній приятель Скураша, який працював в управлінні внутрішньої політики. Давай швидше до мене в кабінет. ФСВшники шепнули, за кілька хвилин по телебаченню виступить президент
з важливим повідомленням. До кабінету вони не добігли. Зупинилися в одному з холів, де біля телевізора з палаючими цікавістю очима штовхався, як на пожежі, служивий люд. Із білуватої майже живої каламуті екрана випливло безформне обличчя хворого чоловіка. Він сидів за якимось столом, невидющі очі безтямно дивилися в камеру. Здавалось, він не розуміє, навіщо його посадили за цей стіл і що йому необхідно робити. Раптом, ніби прокинувшись, він почав скрипливим, зривистим голосом плести якусь нісенітницю про двох генералів, які, що один, розумієш, що другий, а потім, запнувшись на півслові, вивів свій підпис під коротким указом про звільнення Плавського з теперішньої посади секретаря Ради національної стабільності країни. Тиша, яка на довгий час залягла навколо телевізора, розкололась різноголоссям. Кожен заходився по-своєму коментувати побачене. Скурашеві було ніяково. Здавалося, що всі дивляться на нього і єхидно посміхаються, немов передбачаючи, що йому, як Петрові тієї страшної ночі в Гециманському саду, нестерпно хочеться втягнути голову у плечі і негайно зректися людини, на яку щойно вказали з екрану. Силкуючися зберегти спокій, він усе ж пішов до їдальні. Їсти не хотілося. Взявши чергові страви, він сів за звичний столик. Інга про щось безтурботно щебетала з товаришками, старанно налягаючи на десерт. Малюти для неї вже не існувало. Скорошеві стало весело. Було важко уявити, що ця чужа жінка, яка сиділа навпроти, ще зовсім недавно збуджувала в ньому якісь почуття. «Ви не відмовите старому?» Проскрипів поруч знайомий голос, і на стіл брязнула таця. «Що ви, Іване Даниловичу, здоровки чи сій, чомусь червоніючи?» промовив малюта. «Ех, он воно як обернулося! Що ж удієш? На старій площі паркет підступніший, ніж лід. Підсковзнутися і зламати собі шию можна враз. Не хнюпте носа, молодий чоловіче. Ви зі своєю старанністю та внутрішнім чуттям, я певен, не пропадете. Шкода, звичайно, що наші доріжки не зійшлися, дуже шкода. Ну та нічого. У вас нині, правда, настає найпідступніший для служивої людини час. Ой, тут потрібно бути вкрай обережним. Між лизень він вважає страшніший горизвісної доби змін. Вибачте, Іване Даниловичу, я не міг інакше вчинити. Та я розумію і ні в чому вас не звинувачую, а може навіть і заздрю вашій відчайдушності. Чи не колись і я так? Сьогодні б спокійніше спав. Іване Даниловичу, а що це «міжлизень»? Я вперше чую таке слово. Воно й не дивно, вас ще тоді і в проєкті не було, коли номенклатура народила цей термін, що означає найважчу пору в житті чиновника. А яких тільки катастроф у цей час не відбувається. Правда, комусь і поталанити може. На кістках близького інколи ой як високо злітають. Міжлизень – це проміжок часу, коли одна, даруйте, срака пішла, а наступна ще не прийшла. І лизати бідному держслужбовцеві нема чого, а язик без цього вже не може. Ось тут і дивись, щоб чогось лихого не лизнув. Малюту вразило це ємне визначення, яке грубо, але досить точно розкриває основний стиль
чиновницького життя. Головне, виявляється, не схибити в міжлизень, і тобі забезпечений ріст, передбачені блага, тиха і сита пенсія. Не схибити. Он їх скільки, що спачно жують, додержуючись цієї чиновницької істини. Та хіба ж вони одні додержуються цього принципу? Адже за ним жила і продовжує жити вся країна. Країна вічного міжлизня. Ну що, бачу, спантеличив я вас. Кріпіться, попрощався старий. Його зігнута часом і чужими таємницями спина розчинилася у людському тломі. У переході на третьому поверсі малюту чекав схвильований казан. Схопивши приятеля за лікоть, озираючись по боках, він потяг здивованого скураша на сходову клітку. «Збирай речі і шуруй додому. Ментівському спецназу віддали наказ, в разі чого відкривати по вас вогонь без попередження. Аби бійців не гризло сумління, їм сказали, що всі ви бандити з Придністров'я з руками по лікоть у крові, котрих із собою притяг Плавський, що зібрався узурпувати владу. Тож ви й без суду державні злочинці і засуджені до страти. Бракує дрібниці. Один необачний рух з вашого боку і каюк. Моя тобі рада, не геройствуй, їдь додому. Тікати скоро ж не став. Він залишився з Плавським, котрого наведу в десятка телекамер. Арештовувати не наважились, хоч неприкметні пазики зі щільно запнутими вікнами терпляче чекали команди ФАС. Щойно прощально розчинилися ворота, і вже не службова, а надана Плавському кимось із знайомих машина почала виповзати на спадисту площу. Сірі автобусики почали свій неблаганний рух. Але раптом спалахнули десятки освітлювальних прожекторів, натовп журналістів, що випірнув з-за рогу на чолі з Брахманіновим, що збуджено кричав, спішив до візерунчатих чавунних столок. Він, можливо, зупиниться і дасть нам своє останнє інтерв'ю, квапив телевізійників Олександр. Давайте швидше. З юрми репортерів, брутально розштовхуючи всіх руками, вихопився одяг. Замахав руками. Йому негайно відчинили двері. Люди, що сиділи в салоні, лиховісно поблискували зготованою для вжиття зброєю. З невдоволенням зміїним шипінням зачинилися двері, і сірі машини, з ненавистю зиркнувши на довколишніх фарми, демонстративно розвернулись і скотилися вниз до Варварки. Плавський зупинився буквально на секунду, щоб запросити всіх в одне з інформаційних агентств. Хвала Богові, ніби пронесло, витираючи з блідого обличчя піт, зітхнув Брахманінов, обертаючись до Скураша, здається, ніхто й не помітив. Кому треба помітили? Наступний день пройшов за сценарієм 37-го року. На Ільїнці біля 6-го під'їзду юрмився народ. До будинку Ради національної стабільності пропускали тільки начальників. Для решти був оголошений вихідний день. Телефони в кабінетах мовчали, дзвінка тиша, мов щільний шар пилу, лежала на двох останніх поверхах безлюдної висотки. Малюта заварив чай і тупо сидів за порожнім столом. Його роздирало бажання діяльності. Хотілося кудись бігти, телефонувати, запрошувати до себе людей, продовжувати почату роботу. Але народжений всередині порив розбивався об холодну стіну байдужості,
яка виникала з усвідомленням власної непотрібності. В душі поступово наростало відчуття неясної тривоги. Жоден слідчий, жодні тортури не терзали кинуту в безвість людину дужче, ніж ця диявольська круговерть, народжена всередині себе самого. Мабуть, колись саме так, хвилина за хвилиною, година за годиною, день за днем, гриз себе в'язень, поки не впадав у цілковиту самоненависть, з готовністю підписуючи будь-який папірець, аби швидше звільнитися від нестерпних катувань самим собою. Ішов перший день міжлизня. Несподівано задзвонив телефон внутрішнього зв'язку. Малюто Максимовичу, казенно прозвучав у трубці незнайомий жіночий голос. За 5 хвилин спускайтеся до холу, що розташований біля кабінету секретаря ради. І телефон знову замовк. Вони йшли один за одним по нешироких коридорах. Їхні важкі кроки не могли заглушити товсті килимові доріжки, і звук глухо бився об світлі стіни. В основній будівлі мовчазну колону розділили на 3 групи і почали запускати по одному в колишній кабінет члена політбюро Лазаря Мойсеєвича Кагановича. До кожного, хто виходив із заповітних дверей, мов до володаря якогось сакрального досвіду, звертались запитливі погляди тих, хто очікував. Проте жоден із них не прохопився жодним звуком, всі мовчали, адже кожен хотів залишитись і постаріти тут, на старій площі. Кожен обережно, мов холодну каламутну воду, входив у свій міжлизень. Виклику Малюта чекати не став. З-під лоба, глянувши на капітана з васильковими петлицями, він повільно пішов до свого кабінету, постояв трохи, потім надягнув куртку і, залишивши ключ у дверях, вийшов на вулицю. Поблизу струмувало, скоряючись своїм законом, столичне життя, котрому не було діло ні до міжлизня, ні до Білого легіону, ні до Плавського, ні до Малюти, ні до президента. І хай би вони разом усі пропали, розчинилися в безбарвному повітрі жовтня, ніхто б цього, найімовірніше, навіть і не помітив. Частина 2. Тінь гобліна. Весняні приморозки з нічними снігопадами в передгір'ях Саян – річ звичайна навіть у квітні. Малюта, не знаючи дороги, вів машину обережно. Збоку здавалося, ніби велика горбата Тойота, недовірно пробуючи на дотик передніми колесами приморожені за ніч і зрадницькі запорошені снігом вимоїни, вповзала на них і кришучи лід, поливаючи білі узбіжжя огидною крижаною рідотою, невдоволено буркочучи, поволі просувалася гірським серпантином. Піднявшись на невеликий перевал, Малюта побачив бідолашну леп. Металічні опори, схожі на потворні хрести, з котрих нічний вітер тільки-но поздрав тіла розіпнутих, перетинали дорогу, збігали вниз і, зникши за найближчою сопкою, виринали десь далеко попереду темними схудлими тичками. Дроти, натягнуті холодом, тонкими сірими лініями навскіз перекреслювали і дорогу, і косогори, і весь білий світ замкнений у цьому дивакуватому нагір'ї. «Просто якась долина здичавілих духів», – подумав Малюта. «І треба ж було генералові прожити таке складне і недоладне життя, щоб знайти забуття між цих відлюдних,
геть позбавлених рослинності і близькості житла кам'яних горбів. Машина услід за дорогою, мов знехотя, скотилася вниз, об'їхала гору і, притиснувшись до узбіччя, загальмувала. Чоловік за кермом сидів мовчки, уткнувшись обличчям у долоні і боячись повернути голову праворуч, де неподалік на пологому схилі здіймався великий дерев'яний хрест. «Ну і чого ти сюди приперся? Навіщо майже дві доби гнав машину, вигадуючи собі різні причини і оправдання цьому абсолютно позбавленому логіки вчинку? Ти ж після похорону навіть у Москві на його могилі жодного разу не був. А сюди тоді навіщо зірвався? Скільки не силкувався, малюта, протягом 6 довгих років вабило його сюди, в ці вистуджені вітрами гори, до цього жахливого місця, де обірвалося життя його колишнього кумира, котрий, як і годиться деспотові, не захотів піти в інші світи наодинці і прихопив з собою ще з півтора десятка вірних і відданих йому людей, серед яких за всіма розкладами мав бути і лише завдяки чистісінькій випадковості не опинився і сам Малюта. Коли трапилася ця біда, в маленькій маминій квартирці лунали дзвінки, якісь незнайомі люди висловлювали співчуття, мама, лякаючись, кидалася до телефону, а додзвонившись і почувши його сонний голос, мовчки клала трубку, хрестилася і йшла на кухню за валу сердином. Якби не вчинився тоді за рік до трагедії той скандал із законодавчими зборами краю, він, як і завжди, сидів би в вертольоті навпроти губернатора і швидше за все поділив би його долю. Однак життєві дороги – це одне, стежини долі – цілком інша матерія. А тут так збіглося, що і земні, і небесні їхні шляхи розійшлися, а час і праця швидко перемили їх за метами взаємних кривд і відчуження. А тоді, навесні 2000 року, здавалося б, на рівному місці здійнялася справжня буря. Ще не закінчилася тривала війна за Єсейський металургійний комбінат, головний баламут, і за сумісництвом народний депутат знемагав у слідчому ізоляторі з поетичною назвою «Білий лебідь». Законодавчі збори краю метушились, як та хитромудра дівка, що хоче і рибку з'їсти, і, як кажуть, на липку злізти. Ось тоді в Єсейськ і приїхали столичні журналісти, яким Малюта, коментуючи ситуацію, що склалася, і схарактеризував місцевий законодавчий орган як зоопарк партійних ідей, а народні обранці, які личать глуховатим, але нахабним, одностайно загорлали на всі лади. Та що ж це коїться, людоньки добрі і недобрі? Ви ж усі чули, як нас щойно зневажив московський чиновник, чужа й зайшла в наших краях людина. А ту його, а ту! Він лишень вдумайтеся, співгромадяни, він назвав усенародно обрану владу зоопарком. Зоопарком, тобто звіринцем. А ми, ваші вірні слуги, набули в його устах статус звіроти. Доки ж ми все це терпіти будемо, геть його, геть! І почалася катавасія. І полетіли листи-доноси в найвищі інстанції. І навіть до самого тільки-но обраного гаранта намагалися достукатися, аби повідомити про такі неподобства. Добре, що Малюта очолював
обласний штаб нового президента і нещодавно був ним особисто обласкавлений і нагороджений похвальним листом, тож усе обійшлося. Він не перший рік в Єсейську царевим оком сидить, і вже либонь знає, хто й чого там вартий, і кого як випадає характеризувати. Проте, враховуючи появу федеральних округів і відому гівнистість народних обранців, губернію йому все ж краще змінити. І від Плавського, який пішов у рознос далі, і обранці заспокоїться. Таким був усе найвищий вердикт президентської канцелярії. Малюта не без гіркоти приїхав у сусідню область, перевіз сім'ю, почав потроху налагоджувати складну бюрократичну систему стримувань і противаг, колись винайдену попереднім російським президентом. Хоча навряд, щоб той був спроможний вигадати бодай щось путнє самостійно, найімовірніше, завзяті помічники, бачачи дикий розгул суверенізації і повну відсутність у колишнього обкомівця державної волі, нашвидку склепали інститут обласних повпредств, наділивши його функціями комісарів Троцького, уповноважених Дзержинського і всесиллям перших секретарів обкомів партії, що недавно розбіглося. Створити створили, але відразу ж і злякались. А що, як раптом відв'яжуться царські опричники та надто на себе ковдру потягнуть? Чи не гірше на бік губернаторів перекинуться, а ті все більше і більше свобод та суверенітетів почнуть вимагати? Що тоді буде? Хто відповідатиме? І погнала курва в жито. Реорганізація за реорганізацію. Куратор на кураторві. Прочухан за прочуханом. Довели все, як завжди, до цілковитого абсурду. Вищого чиновника, що призначався на посаду першою особою держави, фактично відтиснули від цієї самої особи і де-факто підпорядкували дрібному клеркові заврально створеного управління. Та все це було так давно, і стільки всього змінилося, що й подумати страшно. Усе в минулому, а нині лише обмерзла дорога, дикі гори і тривожні думки, що рвуть душу. Малюта опустив долоні і, мружачись від сонця, яке щойно визирнуло відкилясь збоку, поглянув на хрест. Відполірована до воскової жовтини деревина, де-не-де покрита крижаною кіркою, переливалась різнобарвними виблисками. Весь схил біля підніжжя цього невигадливого символу життя та смерті був, мов би, кимось ретельно перекопаний. Нічний снігопад злегка припорошив численні горбики та ямки. Що за чортівня? Малюта опустив тоноване скло і поправив окуляри. Виявилося, що весь величезний косогір був заставлений сотнями заметених нічною хвилиною. Непокірні гвоздики, червоногорячі від суму троянди, реп'яхоподібні різнокаліберні жоржини та ще якісь неприродно величезні чи то маки, чи то захололі, буцім стеринові тюльпани. Дужки кошиків, ялинові гілки вінків, всілякі підпірки, звалені і розшарпані вітром, наче руки загиблих солдатів у білих маскалатах тяглися до хреста, до неба, чи просто стриміли кудись у бік, створюючи собою протяглу, тужливу картину.
Мабуть, це наші наївні мрії, несправджені помисли, майже юнацькі поривання і нереалізовані надії зібралися сюди з усіх усюд тихо конаючої російської землі, щоб прийняти останній бій і загинути разом зі своїм непутящим командиром. Що за нісенітниця лізе тобі в голову? Малюта вибрався з машини, вигріб із заднього сидіння, оберемок трохи зів'ялих за дорогу дорогих гвоздик і, намагаючись ступати обережно, обходячи знаки чужої поваги, повільно потягся до місця падіння вертольота, позначеного іскристим хрестом. Після розгону непокірної ради національної стабільності і відставки Плавського Малюта Максимович Скураж не став ні на кого доносити задля збереження власної посади, як не просив його про це спочатку дружньо, а далі без усіляких церемоній, страхаючи всілякими напастями Іван Петрович Моргалкін, онук великого десантника, батькові, якого Плавський, відновлюючи історичну справедливість, вибив звання Героя Росії через 10 років після здійснення подвигу. Тільки онук, на жаль, пішов ні в діда, ні в батька. Так, будяк якийсь. Поблюдолизив певний час на старій площі, нічим особливим себе не виявив. Одначе деякі зв'язки напрацював і, підхоплений однією з близьких до трону фінансових груп, опинився в сенаторському кріслі, де й понині просиджує штани, свято оберігаючи інтереси своїх господарів. Одне слово, після нетривалої бесіди в кадровому органі засунули Скураша в установлений річний відстій без збереження грошового забезпечення, але кірку з підписом всесильно тоді Чебайса чомусь покинули, залишивши, мабуть, все. До свого гнання з касти недоторканих Малюта поставився філософськи, а дружина тільки раділа, бо чоловіка вдома частіше бачила. Пам'ятаючи цитату з білоруського класика: «Панства зранку не меу, не чекай під вечір», він не без задоволення повернувся до свого звичного стану вільного стільця. Професії цієї не знайти в жодному довідникові, проте вона існує і процвітає, можливо, під іншими назвами, однак суть її залишається незмінною. Приватним способом і за пристойні гонорари робити послуги все тій же верхівці державних управлінців. Якось на дозвіллі постежте за поведінкою великих державних мужів, від сановного рику, яких так багато залежить у нашому житті. І ви обов'язково звернете увагу на дивних людей, звиклих вільно тинятися по залу під час важливих засідань, передавати головуючому якісь записки, а той безпосередньо шушукатися із сановним начальством. Шепнула така людина щось у високоповажне вушко, і нарада пішла зовсім іншим руслом. Оце і є стрілець, чи навіть бригадир стрільців, негласного колективу приватних експертів і радників, прізвищ котрих немає в жодних штатно-посадових розписах. Люди ці нагадують літературних негрів, саме тих, хто тоннами дряпає за різномастих буриніних, осеніних їхню худову макулатуру. Щоправда, на відміну від останніх, ці мудреці загрібають непогані гроші і офіційно працюють в різних науково-дослідних інститутах, хитромудрих гуманітарних фондах, на рахунок яких осідає немала частка досить серйозного останнім часом вітчизняного бюджету, і все як годиться. Жоден прокурор
носа не підточить. Та й що йому точити, якщо у генерального своїх позаштатних радників ціла юрма? Малюта ні в яку контору не пішов, та й не взяли б його після того переполоху в раді, а працював сам, заробляючи, де прийдеться, на хліб і масло. Добре, що зв'язки та знайомства мають особливість зникати лише разом із людиною. Одного разу в тихому кафе Скураш ліниво смакував свій капучино в очікуванні клієнта, котрий замовив йому якусь справедливу статейку для одного популярного глянцевого журналу. В залі було тихо, невелелюдно, приглушене світло м'яко ковзало по оббитих темними дерев'яними панелями стінах. «Малюто, невже ти? Невже поблажливо поставився до простого люду і вирішив спуститися на грішну землю?» Просто від входу, широко розкинувши для обіймів руки, до його столика йшов височенний, плечистий чолов'яга кавказької зовнішності з копицею чорного неслухняного волосся. «Геворку, сучий ти сину!» – радісно підвівся йому назустріч Скураш. «Ара, у вас, росіян, як тільки чурок, то відразу і сучий син. Своєї мами я син, вона, до речі, недавно про тебе запитувала. Ну, здорово, друже!» – і він згріб Малюту своїми дужими ручиськами. «Вітаю, брате, сідай но до мене. Таку зустріч гріх не відзначити. Послухай, та ми ж з тобою цілу вічність не бачилися, так? На дзвінках одних тримаємося і все. Не зустрічалися, друже, не зустрічалися». З цікавістю, вдивляючись в обличчя приятеля і намагаючись. Від різанини втекти, я тобі до смерти вдячний буду. Та облиш ти, Геворко, обійшлась, і слава Богу, настільки мені дякувати треба, я ж тобі казав, стільки твоєму сусідові, азербайджанцю, забув, як його звали. Мурат, ось якби цей Мурат твоїх у себе в квартирі не сховав, я б зі своєю групою спізнився. А знаєш, через тиждень убили Мурада. Свої ж на паркані розіп'яли виродки. Сука якась настукала, що вірменів ховав. Кавказець тужливо махнув рукою і, скинувши з могутніх пліч брунатну вельветову куртку, сів за столик навпроти давнього приятеля. «Усе, годі про сумне. Ми вже 8 років не бачилися. Каву будеш?» І Скураш махнув рукою офіціанці. «Добрий день, Малюто Максимовичу, а я до вас». Біля столика виникла худорлява дівчина в куценькій шкіряній спідниці і піднятим високо вгору волоссям. «Та що ви кажете? Яка приємна несподіванка!» З усмішкою відгукнувся Скураш і показав рукою на стілець. «Сідайте, будь ласка. А це мій давній приятель, син гордого Арцхака, Геворк Амірян». «Ну що ж, Малюто», посміхнувшись незнайомці і явно ховаючи досаду, заквапився Геворк. «Я тут піду погуляю поки що. Знаєш, подивлюся там усякі дарунки, шмарунки. Та не варто вам нікуди йти, я буквально на хвильку. Ось тільки…» Вона значливо підморгнула Скорошеві. «Ми з Малютою Максимовичем обміняємося, так би мовити, інформацією». «А вже ж, а може й телефончиками?» – в тон їй підхопив Малюта. «А ось таких вказівок мені Юхим Шамалович не давав, а сама я на такий кардинальний крок наважитися ніяк не можу. Знаєте, дім, чоловік, хоча й чужий, морока з вами, мужиками, одне слово, оце вам від шефа». Дівчина, клацнувши замком вишуканої жіночої сумочки, витягла брунатний канцелярський конверт і спритно засунуло його під покладену на краю стола газету. «Слухайте, а ви часом не шпигуни?
пошепки, змовницьки зиркнувши на всі біч, промовив Гаворк. «Гірше, брате, гірше!» Ховаючи газету разом із конвертом в свою сумку, з усмішкою кивнув Мальота. «Ми як той Дух Святий. Не видно нікого, а дітей повен двір. А це ось передайте Хемі». Він підсунув жінці флешку, схожу на кумедний дитячий брелок. «Дякую, Малюта Максимовичу. Даруйте вже, що перервала ваш вечір спогадів. Охоче б я з вами кави сірбнула, та треба бігти. Шеф, недойний, ревіте за спізнення буде». «Твоя правда, Юхим, якщо зареве, мало не здасться. Привіт йому й до скорого. Другий матеріал буде готовий за тиждень». Чоловіки, трохи підвівшись, розкланялися з симпатичним кур'єром. «Гарненька дівча, вічно ти поспішаєш, дивлячись її у слід, і злегка прицмокуючи язиком, промовив Геворг. Ні собі, ні другові». «Ні, брате, від Юхимових дівчат хай нас бережуть усі угодники. Це, знаєш, такий гібрид акули з п'явкою». «Ай-яй-яй, і давно ти п'явок став боятися?» «П'явку, дорогий, головне до правильного місця присмоктати. І оком не встигнеш змигнути, як із тебе висмокчуть усе. Гроші, інформацію, репутацію і фотозвіт Юхимові на стіл покладуть теж, до речі, не за просто так. Та ну їх цей лівок, їх он стільки свисне. Давай краще розказуй, як ти, де ти?» «Чекай, про мене потім, в мене все нормально. Я нині в Туркменбаші нову економіку з опорою на власний дур будую. А в тебе як? Ви що там з Плавським і справді переворот готували? Це ж треба, молодці які. Коли скандал з цим білим легіоном почав розкручуватись, мені багато хто з наших дзвонив. Номер твого телефону питали, записатися хотіли». «Плавського, звичайно, шкода, міцний мужик. Але, гадаю, він ще випливе. Розповідай, ну». І запустивши п'ятерню в свої жорсткі чорні кучері, Геворг відкинувся на спинку стільця. «Знаєш, скільки всього відбулося, що одразу і не розкажеш. Певна річ, ніхто жодних переворотів не готував. Хоча, може, і варто було. Там, — Малюта тицнув пальцем угору, — метушні не терплять. Новації не визнають, а до романтиків ставляться, як до психічно хворих. Слава Богу, все швидко скінчилось». «У якому розумінні скінчилося?» — повів Амірян могутніми плечима. «Та в прямому. Після відставки шефа весь його призов вимили із ради поганою мітлою. Тож соняшний Геворку, мов Сесвичу, перед тобою сидить звичайний військовий пенсіонер з грошовим утриманням 3,5 тисячі рублів на місяць, що не гребує ніяким заробітком, у чому ти тільки-но мав честь переконатися. Але на життя своє босяцьке я не нарікаю. Ось хіба що обідів, ситих та дешевих. Шкода трохи, а головне – щомісячних книжкових каталогів. Класно, відзначив потрібну літературу, і її тобі доставили». Малюта жалем зітхнув. «Ну та нічого, обійдемося. Надалі особисту бібліотеку поповнюватимемо, як і всі читачі-росіяни, а на смачну їжу заробляти гірким потом, а не солодким протиранням штанів у овіяних легендами кабінетах. Ось такі пироги, цікавого мало». «Послухай», — раптом стріпанувся Скураж, ляснувши себе по лобі. «От макітра Капустіна, що ж ми тут з тобою стовбичимо, мов у відрядженні? Поїхали до мене. Катька зрадіє. Вона з твоєю лаврою майже щотижня на телефоні зависає. От молодці баби, то варення варять, то манаття обговорюють. Ні, друже, гості ж мості це наступного разу. Адже я в Москві буквально на день.
Готуємо щонайвищий візит. Сьогодні ввечері в Ашхабад летіти. Тож даруй нас з дисципліною строго.